Логіка дуже проста. Владі дуже вигідно, щоб про ці вибори мало хто знав. І влада змогла спровести лояльних людей на посаду голів новостворених громад і, звичайно, у ради новостворених громад. Насправді, ця подія, місцеві вибори 11-18 грудня, надзвичайно важливі. Чому? Тому що це є певний етап розвитку децентралізації в нашій країні. Децентралізація – дуже корисна річ. Вона мала б початися багато років тому. І адміністративно-територіальна реформа, якби ж вона запрацювала років 15 назад, можливо, ми не мали б тих проблем, які ми маємо сьогодні на Сході і на півдні нашої держави. Єдине, що не можна було робити адміністративно-територіальну реформу так, як запланував український уряд у 2015 році. Чому? Тому що план був дуже простий. Почавши з початку року, без пояснення людям, як, що, яким чином це зробити, без чіткої моделі фінансової і адміністративної самої громади, вписання її в податковий кодекс, фломастером в обласних адміністраціях почали обводити кордони новостворених громад і нахрапом, як робилося в Радянський Союз, план був до 30 травня 2015 року прийняти цей перспективний план по кожній області обласними радами, а потім до середини липня прийняти і затвердити його Кабінетом міністрів і до кінця року зробити адміністративно-територіальну реформу. А чому так не робиться? Тому що в основі адміністративно-територіальної реформи лежить добровільне об'єднання громадян. Тобто люди повинні самі хотіти об'єднатися. Тому закон, який був прийнятий Верховною Радою під адміністративно-територіальну реформу про добровільне об'єднання громад, хороша річ, і він дав такий інструмент. Але немає зворотнього кроку, немає закону про добровільне роз'єднання громад. Тому якщо вже об'єдналися, то, на жаль, на сьогоднішній день в країні це страшніше навіть, чим шлюб. Тому що шлюб сьогодні можна за один день одружитися і розлучитися, а в даному випадку вже як об'єдналися, тоді треба лягати під стінами Кабінету міністрів тільки для того, щоб роз'єднати.